Ріжуча гарнітура – один із найважливіших елементів конструкції пили. Правильний підбір цієї деталі гарантує ефективну та безпечну роботу господаря. Про цей елемент пили нам розказав експерт техніки штіль, адже саме штіль спеціалізується на розробці та виробництві ланцюгів для електричних та бензинових ланцюгових пил усіх класів потужності. За допомогою пильного ланцюга штіль ви зможете вирішити будь-яке завдання, тому що він високоякісний, надійний, довговічний. Тобто саме те, що вам необхідно. Ланцюги штіль – це швейцарська точність виготовлення. Вони сумісні з багатьма бензо- та електропилами інших брендів. Пильний ланцюг штіль Oilmatic з системою змащення Oilmatic забезпечує зниження тертя і зносу в процесі експлуатації, збільшуючи строк експлуатації ріжучої гарнітури. Залежно від форми ріжучого зубця виділяють три типи ланцюгів штіль. Перший тип – мікро. Пильні ланцюги мікро надійні та комфортні у використанні. Вони з закругленими ріжучими зубцями, які забезпечують плавний різ, відмінний вибір для сільського та лісового господарств, а також для будівництва. Усі деталі ланцюгів виготовляються з високоміцних, стійких до зносу та корозії металів. Наступний тип – ланцюги супер. Пильний ланцюг супер – ефективний пильний ланцюг з долотоподібними ріжучими зубцями для високої продуктивності пиляння. Такий ланцюг відрізняється низьким рівнем шуму та віддачі. Це відмінний вибір для сільського та лісового господарств. Третій тип ланцюга ідеальний для застосування при екстремальних навантаженнях. Пильний ланцюг дуро – це ланцюг з ріжучими зубцями, на яких встановлені спеціальні тверді напайки. Він залишається гострим до 10 разів більше, ніж звичайний ланцюг. Відмінно підходить для роботи з твердою та засміченою деревиною. Обирайте ланцюг в залежності від ваших потреб і умов експлуатації. Обираючи ланцюг для запланованої роботи, враховуйте те, що мотопила, пильний ланцюг та шина повинні ідеально співпадати. Кількість провідних ланок визначає довжину ланцюга. Ширина паза, шини та товщина провідної ланки повинні співпадати. Також у магазині «Добрий господар» є ланцюги для поздовжнього пиляння, рятувальних робіт, робіт по бетону та інше оснащення для садової техніки. У якості і надійності цієї продукції можете точно не сумніватися. Перевірено на практиці.